Андрей. Здесь есть кое-что. Блять, нам там пизда. Нам там пизда. Але давай. Давай. Там треба буде вгору йти. Хуєта. Цели подтверждены. Уничтожьте их. Цель обнаружена. Устраните ее. Кость бачу. Ой-ой-ой, стреляют. Звідки ще не розумію. Біля нас той наш контракт. І в мене 50 патронів, блядь. Ахуєнно. Страшенькі очі. У них працює БПЛА. Блядь, то пізда. Як же БПЛА? Ти чекай, в мене патронів 50, братан. Кого там рашити, блядь? Я йду туди. Щоб мене ще не зарашило, блядь. Тут продавец, если вам нужно снаряжение. Не, не бы никого. Ну. Трохи назбирав. Щоб по зоні. Король біля нас близько. Газ движеться. Біжимо. Біжимо. Ти хочеш рашти? Дай мені 2 секунди, я відстаю трохи. Дай, зупинись. Ще. Все, машина, машина. Добре. Тут броня. Мене є, бери. В безпечній зоні, остерігайтесь ворогів. Машина, брата, машина. Вона з ним. Їду до нас. Ховаємося. Спокійно. Вийшла. Спокійно. Мінус. Думаю, він один. Уйобуємо, міняємо позицію. У нас є БПЛА. Там ще тіп, бачу. Там тіп, бачиш? Знизу ще один з машини вийшов. Вот, бачиш? Блять. Де ти є? Я ще живий. Падай, може кось впасти. Біля тебе тіп, да? Понял. Біжу. Время вышло. Задание провалено. Ранили! Опять бежим. Да что выше, да ты? Сейчас помогу! Постоянно. Тип! Блять! Не встиг. Все було добре. Це гулаг. Виживіть в ньому, вірніше. Ні, все було дуже добре, навіть і пав був. Паралельно. Бля, чуть-чуть, пів секунди, я би встиг. Я вже хотів в ту сторону якраз. Не треба було нам з машини стріляти, напевно. Але з іншого боку вони би нас зарашили. Ну, коротше, там така позиція була. Или кинуть в него пару булыжников. Я думаю, ты будешь першим. Так, бачу тебя. Они готовы к бою. Я его не бачу. Готовьтесь к драке, ваша очередь.
Не бачу, не бачу. По центру нема, ніде нема. Бачу, з мене такий помощник, блядь. По три патрони стріляє. Да, по три, бачу, що по три. Сражайтесь, щоб повернутися на свободу, або захватите цель. Я виграв. Він не знав, що там по три. Комплект? Бля, де ти є? Чи ти там аж? Ти на комплект летиш? Чи ні? Добре, поняв. Давай глянемо, що тут є. Ну... Ну, яка різниця? Давай. Ну поки не бачу нікого. Ну да, в мене є 1000. Треба було, щоб я перший був. Ти взяв? Бля, чому вчиш? Я ж чекаю. Расширяется. Безопасная зона теперь в другом. Блять, нам треба бігти дальше. Треба хоча б пару пластин. Сука. Пару пластин не вийшов. Противник рядом с вами. Тип. Тип, отут. Іду. Андрюш. Висадився тільки. Да, він. Под обстрілом. Ти його вбив? Він один був. Шукаємо, рухаємося. Тут пластина. Газ приближається. Блять, пізно. Сорі. Бля, я на автомате натиснув. Вот тут, тут, Андрюш, бери, Андрюш. Тут броня. Двигайте в безопасную зону. Ну давай, аж сюда. Иду. Андрюш, побегай. Ще бултати? Зліва? Оцю? Ні, ми встигаємо, якраз добре. Якраз добре, давай, послухай мене. Ніби нікого, давай. І магазин, до речі. Можемо купити БПЛА. Давай, тут нікого не було, давай. Залітай. А ні, хтось був, але похуй. Тобі треба на другий поверх. Там був... Противник открыл на вас охоту. Не будьте добычей. Бомба. Давай, до магазину. Скинь мені пару копійок. Скинь мені свої бабки. Давай, Андрюш, давай. Скидай. Молодець. Можем в туннель, чуєш? Я не знаю, куди він віде, конечно. Ні, пізду, я не знаю, куди він віде. Дивись, як тільки угроза буде 2, я ще чуть-чуть, і я зразу даю БПЛА. Рухаємося далі, Андрюш. Рухаємося зі мною, давай. Отсюди. Йду. Постарайся без парашута. За мною просто.
А для чого? Так вони можуть бути ззаді, братан, яка різниця? Ти не знаєш, де вони? Вони далеко від нас. Угроза один, вони дуже далеко від нас. Якщо угроза буде збільшуватись, ну все, понятно, нам пізда. Я пропоную в той будинок. Без парашута. Я поняв. Андрюша, блядь, легких шляхів не шукає. Одним оком дивись за угрозу, якщо я поїбу. Пластини в тебе є? У мене є 5, можу дати. Все, почув. Тип, 15 метрів, на радарі. Може би пила запустити і рашнути? Я запускаю. Запрос на розвідку з воздуха. Ага, от вони. Вони в сусідньому будинку. От вони. Йду. Газ. Нас немає цих. Виходимо. Пропоную рашти. А, вони внизу. Просто рухаємося. Вони зараз будуть йти зліва, пам'ятай. От, спереду вони, біля машини. Ви перехитрили цих слідопитів. Рашен. Де вони, блядь? Я ніхуя не розумію в цій грі. Де вони, блядь? Як? Двигайтесь в безпечну зону. Це піздос. Чекаємо газ. Як на мене, десь там в кущі і чекаємо газ. Чуєш? От ті десь... недалеко. На пауерпланті, тип. Позначив. Можемо лупу. Позбігати, взяти. Але чекаємо, бо тіпи точно будуть йти. Я не розумію, де вони зникли. Або то бах, або, блядь. Спокійно. Можемо бігти через лупу. Я поняв, але десь взагалі непонятно де. Пізду. Біжимо, Андрій. Тип. Контакт! Положив. Вбив. Ще один тип. А я його не вбив. Я його поклав. Сука, газ. Там тип в вікні. Братан, ти де? Братан? Я розумію, а що мені з тобою робити? Ящик снабження відмечен. Забирайте тебе. Ти когось бачиш? Молодець. Хтось ящик снабження, походу, викликав. Чи магазин. Бачиш? Зелений. Можемо рашнути. Пластини. Все, люди, что же? Я прибил.
Я тебе врятував. Супер. Газ, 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 ти можеш мерти. Ідіть в нову безпечну зону. Облако газа розширяється. Тим наверху, полетів. Вот. Сука, уебал, кидер. Распродажа. Блять, не можу взяти нічого. Кинь мені щось, скинь мені бабки, кинь щось. Все, взяв пила. Отлично. Блять, отлично. Через стиль. Берем. Тип. Тип, прямо, по матчу, прямо. Блять. Сука, гандон, для нього було субтичним цим. Гандон, блять. Все. Что скажете? Запрашиваю разведку с воздуха. Выдвигаемся в безопасную зону. Бросаю гранату. Братан, ты спать еще одну? Ласт, все, почув. Я не почув про тим. Добре зіграли. Зіграли добре.